У Дніпровському центрі «Штурм» працевлаштовують переселенців. Серед співробітників вже є колеги з Харкова, Маріуполя, Краматорська, Лисичанська, Херсону. Тут для них відкривають нові напрями, наприклад, карате чи спортивно-бальні танці. А ще роздають допомогу. Як усе поєднують і що про своє життя розповідають новоспечені працівники – дивіться далі. У Дніпрі поблизу дитячо-юнацького центру «Штурм» черга. Усі ці люди – переселенці, прийшли за матрацами. Видавати їх людям допомагає Олена. Вона й сама переселенка. Ще 2 місяці тому теж стояла серед них, бо з порожніми руками тікала з рідного Лисичанська разом з родиною. Взагалі зовсім не знала, куди піти, нам прийшли сюди. Ну, зараз ми тут навіть працюємо, я донька молодша, ходить в лагерь. Ми приїздимо з іншого міста, ми не знаємо взагалі, зовсім, куди піти. Спочатку, а тепер ми хоч маємо щось місце під сонцем якесь. Дуже гарні люди, я навіть не очікувала такого ставлення. Своє місце під сонцем серед штурмівців знайшов і Олексій. У цьому центрі він викладає карате. А у вільний від тренувань час чоловік теж допомагає іншим, бо каже, знає, як це у війну будувати життя наново. Були попытки трудоустроїтися в інше місце, але зараз, так як вийшло так, що Дніпро переповнений переселенцями, то попасть на роботу зараз тяжелее, ніж в мирне час. І таких, як Олексій та Олена, до центру вже працевлаштували 7. А паралельно із роботою, кажуть штурмівці, з початку вторгнення тут також розгорнули волонтерський пункт. Роздають переселенцям одяг, речі та продукти. Звертаємось до фондів, партнерів. Ми хочемо, щоб нашим опікувальним там, родинам можна було отримати якомога більше допомоги. Ми об'єднуємо нашу працю і цю допомогу, і кожен розуміє, що зараз я можу допомогти, я йду допомагати. Загалом у центрі зараз допомагають десь 400 родин, а це понад 1500 життів, скалічених війною. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».